Студії новин Андрій Паньків. Вітаю вас. Врятуйте нашу школу. З такими гаслами до голови облдержадміністрації вчора приїхали близько сотні жителів села Красноїлля Верховинського району. Вчителі, школярі та батьки прийшли нагадати про школу, приміщення якої руйнує грибок. На даний час у Красноїльській школі понад 400 школярів, більшість з яких навчається у пристосованих приміщеннях. Діалог громади з владою бачила Наталія Олексієнко. Школярка Богдана Якимачко каже, що найбільше незручностей відчуває через їдальню, яка знаходиться у приміщенні колишнього інтернату. Розповідає, що йти туди хвилин 15 в одну сторону. Ще потрібно поїсти і повернутися. Через це запізнюєшся на урок. Ми мусимо аж зі школи йти через усе село в інтернат, щоб ми там могли нормально харчуватися. Але це просто ми спізнюємося на уроки, ми не встигаємо нормально похарчуватися. Це взагалі їдальня, це ненормальні умови для нашого харчування. Нам дуже некомфортно тим, що у нас розповсюджується грибок по всій школі. І тому після цього грибка дуже важко їхати. І взагалі після цього наше здоров'я погіршується. Світлана Мартищук – і вчителька хімії в цій школі, і мама хлопчика, який навчається в будівлі колишнього інтернату. Каже, умови в приміщеннях для 5-7 класів жахливі. До того ж, діти стали частіше хворіти. Це аварійний будинок, тому що там старі печі вже покладені, стара проводка, що не дай Бог щось би сталося, ми ж потерпаємо, щоб не сталося таке, як у Одесі. Взагалі там дах протікає, що ми миски ставимо, і діти сидять, то діти там, там нема де навіть стіл поставити нормально, чи дошку поставити, ніяких елементарних умов. Діти страшенно, там бідують діти. За словами директорки школи Марії Шкіндюк, восени відбувся тендер вартістю 10 мільйонів гривень на ремонт внутрішніх приміщень школи. Роботи розпочали, але не закінчили через скасування 500-ї постанови Кабміну. Проводили демонтаж всіх цих підлоги, дерев'яних конструкцій, можна сказати. Тепер оббивали штукатурку, також 1,20 метра глибини викопували ґрунт і вивозили за межі школи. Ну, класів багато, це об'єм великий робіт. І також була одна стіна, яка вона висіла в повітрі, то її також знесли і потрібно мурувати другу. Голова облдержадміністрації Денис Шмигаль розповів, що тривають перемовини з підрядником, аби він закінчив роботи попри відсутність фінансування. Я просив, щоб підрядник не зупиняв роботи, попри те, що 500-та постанова скасована, і ті гроші, які передбачались там на ремонт цієї школи, сьогодні фактично виключені з можливості фінансування в цьому році. Але спільно з народним депутатом ми домовилися і попрацюємо на те, щоб вже з січня в нову постанову на соціально-економічний розвиток території наступного року цей об'єкт був включений. За словами Дениса Шмигаля, на наступний рік гроші на добудову додаткових приміщень цієї школи закладають в проєкт Державного фонду регіонального розвитку. Він також сказав, що завтра зустрінеться із депутатом від їхнього округу Володимиром Тимофійчуком та обговорить ситуацію ще раз. Народний депутат від 84-го округу Ігор Фріс, який був присутній на зустрічі, зауважив, що постанову заблокували через відсутність прибутків в країні. З наступного року її дофінансують. Ті об'єкти, які були перевірені Кабміном, які були перевірені головою обласної державної адміністрації структурними підрозділами, що це дійсно нормальні підрядники, вони дійсно роблять не по завищених цінах, і їх треба дофінансувати з доходу першого кварталу, поволі буде дофінансовуватися. На цьому відео – свято 1 вересня у Красноїльській школі. Її збудували у 72-му році. За словами директорки закладу Марії Шкіндюк, проблеми з приміщеннями були завжди, адже школа стоїть на болотистій ділянці. Критична ситуація склалась у вересні 2018 року, коли від грибка стала провалюватися підлога в класах на першому поверсі. Наталія Олексієнко, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Ну і за інформацією служби автомобільних доріг в області, у зв'язку із суттєвим погіршенням погодних умов, можливе тимчасове обмеження руху транспортних засобів сьогодні на окремих ділянках доріг, а саме гірських перевалах – Яблуницький, Вишківський, Буковецький та Кривопільський. Про це йдеться на сайті Управління з питань
цивільного захисту облдержадміністрації. Ну, наразі це всі новини на цю хвилину. Для вас працював Андрій Паньків. Надалі в ефірі «Карпатський ранок». Залишайтеся з нами.